Эстония заявила, что будет принимать участие в Крымской платформе, организованной Украиной для освобождения оккупированного Россией Крыма. Об этом говорится в заявлении Министерства иностранных дел Эстонии. Предлагаю вместе послушать. Будучи відданим прихильником міжнародного порядку, заснованого на правилах, Естонія зобов'язується брати участь у Кримській платформі, ініційованої Україною. На прошлой неделе в пятницу инициативу по созданию Крымской платформы также поддержала Литва. Об этом сказала посол Литвы в Украине Вальдемарас Сарапинас. Давайте его послушаем. Литва підтримує рішення України створити міжнародну Кримську платформу і планує брати участь у її діяльності. Ми згодні з думкою Києва, що ця ініціатива допоможе консолідувати політику невизнання, протистояти мілітаризації Криму, стежити за ситуацією з правами людини і екологією, піднімати інші невідкладні проблемні питання, що виникають через окупацію Криму. Пане Тарасе, как вы считаете, какую роль, насколько эффективную роль будет играть Эстония в рамках Крымской платформы, страна, которая пережила две оккупации Советского Союза совместно с другими странами Балтии? Ну, в будь-якому випадку всі, хто приєднується до Кримської платформи, це є підтримка України, це є підтримка Криму, підтримка корінного народу Криму, це є завжди позитив. Чи може Естонія допомогти? Так, може. Вона має відповідний досвід. Плюс, давайте не забуватися, що на відміну від Радянського Союзу, де були перші і головні, і були другорядні, насправді в Європейському Союзі кожна країна має, по суті, рівний голос. Звичайно, було б дуже добре, щоб повноцінними учасниками Кримської платформи стали і Франція, і Німеччина, і Великобританія. Я надіюся, що це відбудеться. Але кожна з цих країн, вона абсолютно, безумовно, корисна. Єдине, що давайте просто дивитися одну річ. Я завжди говорив і говорю, що будь-які ініціативи пов'язані з нагадуванням про незаконність анексії Криму, то що вони завжди корисні, навіть найменші. Але в цих ініціативах ключова роль має бути України. Ми маємо дуже чітко задати певні параметри, про що буде іти мова в цій платформі, для чого вона створюється. Ми не перший раз у вас в ефірі саме до цієї теми вертаємося. В будь-якій формі вона добра, але на сьогоднішній день я бачу, як представники наших партнерів потенційних самі для себе фактично придумують завдання, що там робити. Посол Литви дуже серйозно розширив цю сферу завдань, але мені здається, що ця Кримська платформа основним своїм завданням все-таки мала би нести не стільки контролююче, скільки санкційне навантаження, тиску на Росію, переконування Росії, что оккупация Крыма для нее стає все дорожче и дорожче. Ну вот давайте вместе поразмышляем, о чем действительно могут говорить в рамках Крымской платформы. Несомненно, любое упоминание об оккупации полуострова на международных площадках, упоминание, которое звучит из уст западных политиков, и не только, это очень важно в информационном плане, но если переходите на практику, на деле, как вы думаете, какие меры могут предпринимать эти страны в рамках платформы? Что может входить в функции этой платформы? Ну, давайте так. Самі росіяни колись дуже чітко про це сказали назвою одного з хрестоматійних творів російської літератури – «Преступлення і наказання». На мій погляд, така платформа повинна чітко фіксувати злочини Росії на цій території по всіх сферах, вести їх достатньо серйозний облік, каталогізувати їх, використовувати можливості розвиток дипломатичних служб, інших контактів, які мають кожна з країн-членів платформи для встановлення цих фактів, хоча головна роль має бути України, а далі має бути друга частина – це на кожен такий факт має бути якесь відповідне реагування. Розумієте, в чому вся проблема? У нас по Криму є одна біда. Свого часу, коли вводилися санкції проти Російської Федерації за окупацію Криму, ці санкції, на превеликий жаль, вони були достатньо слабкі, вони не були настільки болісні, тому що на той момент ще Західний світ боявся зачіпати Росію, не хотів, надіявся, що з Путіним вдасться домовитися, переконати, усовістити і тому подібне. І тому санкції по Криму десь зависли на статусі 2014-2015 років. Вони не є болісними для Російської Федерації. Це дуже велика проблема, тому що в Криму твориться страшне безподобство. В Криму відбудуться зникнення, вбивства людей. В Криму відбуваються ті страшні судові процеси. Врешті сам факт окупації і анексії території після Другої світової війни річ нечувана для європейського континенту. І тому потрібно, щоб ця платформа чітко робила оцю степ-бай-степ, крок за кроком.
Росія зробила злочинну дію. Росія незаконно заарештувала кримських татар. Оце зараз, що було остання новина, переслідування, тероризування абсолютно незрячої людини, терорист, який взагалі нічого не бачить, що ми говоримо. Це ж знущання навіть над здоровим глуздом. І на конкретну річ має бути конкретна відповідь. Якісь звернення, якісь апеляції, якісь заяви міжнародних організацій. І врешті-решт, коли Росія другий, третій, п'ятий раз на таке реагує, нова додаткова санкція. Коли звучать злочини кожен раз, озвучення факту злочинів, і коли звучить вимога про покарання, це покарання буде примножуватися. Тому що сьогодні Росія, на превеликий жаль, по Криму себе почуває достатньо комфортно.